Всім привіт, друзі! Збройні сили України старанно боронять незалежність нашої країни задля того, щоб ми мали змогу жити нормальне життя і допомагали захищати тил у цій війні. Саме тому ми раді присвятити цей випуск огляду на гірськолижні курорти України. Так чи інакше, варто не забувати, що життя продовжується і за можливості радувати себе маленькими приємними речами. Не забувайте іноді відпочивати, а щойно наберетеся сил, продовжуйте працювати і волонтерити заради майбутнього нашої країни. З вами Visit Ukraine. Поїхали! Україна і до війни славилася своїми карпатськими гірськолижними курортами. Не тільки українці, але й іноземні гості країни відвідують ці місця для оздоровчого та активного відпочинку. Нагадуємо, що всім іноземним громадянам для в'їзду в Україну потрібно мати страховий поліс з покриттям COVID-19, незалежно від статусу вакцинації та кількості отриманих вакцин. Замовляйте надійне страхування онлайн від 80 євроцентів на день на порталі Visit Ukraine Today. На всі питання щодо в'їзду в Україну відповість цілодобова гаряча лінія. Кожен обирає собі місце для зимових канікул, відштовхуючись від різних потреб. Комусь хочеться здолати висоту найкрутішої гірки, комусь важливо поспостерігати за неймовірними краєвидами під час спуску на лижах, а хтось обирає для себе комфортний відпочинок у будиночках і лише доповнює свій релакс ненав'язливим з'їздом із засніжених гір. Ми підготували для вас наш особистий топ гірськолижних курортів у Карпатах і не тільки, щоб ви могли обрати одне чи декілька ідеальних місць для себе. Першим і найвідомішим курортом в нашому списку є Буковель. Навіть за межами України про цей курорт говорять з ентузіазмом. Буковель налічує цілих 62 гірки різного рівня складності, тому якщо ви початківець або професіонал лижного спорту, вам точно знайдеться місце тут. Окрім того, що ви можете наточити свої навички катання, ви можете круто відпочити у місцевих готелях класу люкс. Проте ви можете знайти і більш бюджетні варіанти на будь-який гаманець. Також у Буковелі ви можете полярно змінити вид вашого відпочинку, відвідавши парк екстремальних розваг чи локальні мінеральні джерела зі своїми друзями та сім'єю. Добиратися до Буковеля легше нікуди. З Івано-Франківська та Яремче туди ходять регулярні маршрутні таксі. На офіційному сайті курорта ціни за проживання стартують від 346 гривень. Ви ще думаєте? Мерщій пакуйте валізи! Наступним у списку найцікавіших гірськолижних курортів йде Драгобрат, розташований приблизно посередині між Мукачево і Чернівцями. 1,5 кілометри над рівнем моря і достатньо далеке розташування від найближчого населеного пункту. Все, що треба для того, щоб відчути спокій і усамітненість. Тут розташовано 20 різних трас, деякі з них прокладені через густий ліс. Саме тому гірськолижні траси Драгобрату набувають світового значення для фрірайдерів. Минулого року ми були тут, закривали сезон сноуборда і знімали для вас влог. Хоча, зважаючи на те, що більшість відвідувачів Драгобрату звичайні люди, які катаються на лижах в задоволення, новачкам тут також буде комфортно. Тут ви можете зняти номер в готелі поруч від 800 гривень за ніч. У перервах між підкоренням сніжних вершин ви можете завітати до барів, ресторанів, поїхати до річки Тиса та до озер льодовикового походження. І батькам, і дітям точно буде цікаво так різноманітно провести час. На відпочинку на курорті Славське, здається, був кожен третій львів'янин. Славське знаходиться у 130 кілометрах від Львова і налічує 11 трас для любителів і професіоналів лижного спорту та сноубордингу. Саме тут знаходиться найдовший підйомник України – 2 кілометри 700 метрів. Славське досить різноманітне у своїх пропозиціях гостям цього курорту. Якщо серед компанії, якою ви поїхали на спільний відпочинок, знайдуться ті люди, які неохоче вдягають гірськолижне обладнання і пересуваються з лижами в руках, а не на ногах, ви завжди можете відвідати численні бари, кафе, ресторани недалеко від самого комплексу. А в самому селі Славське ви знайдете справжню знахідку для туристів – виставку вишиванок, гончарну майстерню і форелеві ферми, яких на Буковині не перелічити. Сам курорт доступний в ціні. Обирайте відпочинок від 375 гривень за добу.
Нагадуємо вам, що саме завдяки вам, любі глядачі, ми продовжуємо працювати і створювати нові і цікаві відео. Саме тому ми просимо вас підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, поставити дзвіночок, адже ми регулярно публікуємо нові відео. Лишіть коментар та поставте лайк. Це все допомагає алгоритмам Ютубу підняти це відео в тренди. А чи чули ви про Мигове? Це один з молодих сніжних гірськолижних курортів України. Тут не так багато трас, всього 4. Але незважаючи на це, їх не можна назвати нецікавими. Тут проводяться численні змагання міжнародного рівня. Панове сноубордисти, вам тут буде особливо комфортно, адже одна з трас тут зроблена саме для вас. 2 роки тому ми там були, і якщо ви ще не бачили наш міні-влог звідси, дуже радимо його подивитися. Там ми демонструємо аналогічні способи провести час у Мигово і в теплу пору року. В Мигово ви можете відпочити дуже бюджетно, адже ви можете зняти як і люксовий готель, так і хостел від 200 гривень за ніч. Ми знаємо, що деякі люди люблять подорожувати наодинці, тому цей варіант, напевно, найкращий для мандрівників, яким не принципово користуватися предметами розкоші на відпочинку. Кинув речі на ліжко, не чекаєш нікого та спокійно йдеш опановувати лижі або сноуборд. Якщо ви додивились відео до цього моменту, вітаю! Ви відкрили секретний для багатьох гірськолижний курорт на Київщині. Що? На Київщині? Це не жарт? Це цілковита правда, адже у селі Гвоздів Київської області ви можете проїхатися 2 схилами для професійних спортсменів зимового спорту та одним для чайників, що тільки пізнають ази катання. Всього у 43 кілометрах від Києва ви можете відпочити всією сім'єю. З Києва навіть ходить маршрутка, яка швидко доставить вас до пункту призначення. Щоправда, ціни там, м'яко кажучи, буковельські. Але зважаючи на те, що це настільки близько до столиці, можливо, ціна виправдана. А в самому Києві ви можете завітати до Протасового Яру, який зимою запрошує киян і жителів міста покататися на лижах, не виїжджаючи надто далеко. Це ідеальне місце для здійснення імпульсивного бажання якось цікаво провести зимовий день. Просто приїжджайте сюди, орендуйте обладнання і скоріш підіймайтеся на трасу. Це місце важко назвати курортом, оскільки тут знаходиться лише одна траса, і зазвичай тут достатньо багато людей. Тим не менш, тут дуже зручно оплатити своє перебування на снігу, тому що в наявності існують погодинні абонементи. Поруч зі спуском ви можете смачно пообідати в невеличкому кафе. Беріть на замітку, це місце – прекрасний варіант для зимового побачення. Ми ще раз дякуємо ЗСУ і волонтерам, які стоять на варті безпеки нашої країни, і закликаємо вас донатити для наближення нашої перемоги. А як вам наша підбірка гірськолижних курортів України? Чи були ви в якомусь з цих місць? Які були ваші враження від зимового відпочинку? Діліться думками з нами в коментарях. З вами були Visit Ukraine. До нових зустрічей! Слава Україні!